Новини в ефірі «Поділля Центр» у студії. Для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Жанна Вовк, народилось 7 дітей. З них один хлопчик та 6 дівчат. Найбільша вага новонародженого – 3 кг 450 грам. Найменша – 2 кг 590 грам. Сьогодні вночі, повідомляє прес-секретар управління патрульної поліції в області Роман Мартинюк, у Хмельницькому виявили 3 водіїв, котрі керували авто в стані алкогольного сп'яніння. На службу 102 надійшло 53 виклики. За словами Романа Мартинюка, більшість із них стосувалась порушення тиші та розпиття алкоголю в недозволених місцях. Патрульні виявили більше 32 випадків порушень правил дорожнього руху. Інтермодальний хаб може з'явитись у Хмельницькому. Про це розповідає радник голови з розвиткової економіки Хмельницької облдержадміністрації Василь Міракін. Каже, цей логістичний вузол буде об'єднувати залізничне, автомобільне та авіасполучення. Якщо сказати коротко, що саме слово означає інтермодальний хаб, це є фактично система об'єднання різних систем логістики. Це є комбінація логістики, ну, тобто транспорту, залізниці, там, авіасполучень, значить, і збір товарів від різних підприємців. І надання послуги цих товарів доставляти від дверей підприємця до дверей фактично споживача цього товару. Це проєкт, де має бути в сукупності фінансування і з точки зору влади, і з точки зору бізнесу, і з точки зору міжнародних іноземних компаній. За словами Василя Міракіна, цей напрямок входить у стратегію розвитку Хмельницької області. То це проект не короткий, тобто це проект, який буде реалізовуватися наступних 5 років. Але вже крок за кроком робиться для реалізації цього проекту. Тобто виділяються якісь кошти для відновлення аеропорта, виділяються кошти автодором для відновлення дороги і, повторюю, що є кошти для того, щоб запрацював індустріальний парк. Ми стаємо тоді площадкою цікавою, куди має прийти такі величезні компанії, як сьогодні, наприклад, там в Америці працюють, як Amazon чи інші компанії, які хочуть розміщати свої товари і реалізовувати їх не тільки в рамках країни, а назовні країни. Екологічно небезпечне місто покажуть в Хмельницькому арт-центрі «Масло». За словами координатора центру Інни Пасєки, у «Маслі» відкривається виставка фото- та відеоробіт на екологічну тематику. Вона присвячена українському місту Кам'янськ, яке, за словами співавтора виставки Андрія Рачинського, місцеві жителі називають екологічно небезпечним. Відкриття експозиції відбудеться сьогодні о 18-й. Над цим проектом ми з Данилом Ревковським працювали на протязі року. Вивчали весь Дніпропетровський регіон і зупинились на місті Кам'янська, який до 2016 року називався Дніпродзержинськ. Чому саме це місто? Це один із типових постіндустріальних міст з великою екологічною проблемою, з великим відсотком населення. Наразі жителі цього міста просили визначити місто екологічно небезпечним, але цього поки що не зробили. Slow Art Day або День неспішного мистецтва – всесвітня акція із такою назвою вперше відбудеться у Хмельницькому обласному художньому музеї, розповідає завідувачка науково-експозиційного відділу Марія Фролова. Каже, відвідувачі будуть неквапливо переглядати музейні твори або читатимуть літературу про художників, що представлені у 5 музейних залах. Даний захід ініційовано ще у 2008 році у США, і акція виникла, власне, для того, аби привернути увагу взагалі усіх поціновувачів мистецтва і до експонатів музейних. Цікаве дослідження, до речі, провів нью-йоркський метрополітен, який встановив, що загально відвідувач, прийшовши до музею, витрачає від 7 до 18 десь секунд, це так приблизно, для перегляду певного твору мистецтва. А всі завжди поспішають, у нікого немає часу затриматися. І, власне, ця акція дає можливість кожному зануритись у мистецтво і максимально себе комфортно відчути у музеї, нікуди не поспішаючи, доторкнутися до світу мистецтва. Марія Фролова додає, акція триватиме з 15 до 16 години. Сьогодні в 11-й годині в Хмельницькому стартує Кубок України з практичної стрільби в розділі «Карабін», повідомляє керівник осередку Федерації практичної стрільби в Україні Олександр Воробйов.
За його словами, участь у змаганнях братимуть понад 50 стрілків, Хмельниччину представлятимуть 10 учасників. Спортсмени виконуватимуть 12 вправ, стрілятимуть з карабіна в рухому та нерухому мішені з різних відстаней. Найближче – 10 метрів, найвіддаленіше – 350 метрів. Завтра відбудеться приматч, стрілятимуть судді, які обслуговуватимуть Кубок України, а в суботу та неділю змагатимуться учасники. Наші кореспонденти планують працювати на полігоні, тож від них ми дізнаємось подробиці першого дня Кубку України з практичної стрільби у розділі «Карабін». Це була остання інформація на цю годину. Наступний випуск дивіться вже о 8:00. Побачимось!